Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 3 серпня. Сьогодні у випуску. Умисне вбивство. Правоохоронці озвучили офіційну версію причини смерті Анатолія Жука. Жителі мікрорайону Баси вимагають повернути їм поштове відділення. Сумський центр крові – взірець для всієї України. Оцінка спеціалістів Міністерства охорони здоров'я України. Умисне вбивство. Така офіційна версія поліції та прокуратури щодо причини смерті одного із найбільш відомих опозиційних до місцевої влади політиків – Анатолія Жука. Звістка про його смерть сколихнула Суми надвечір 2 серпня. Про деталі трагедії громадськості розповіли на спільному брифінгу в обласній прокуратурі. Всі подробиці у Миколи Сурженка. Перша інформація від правоохоронців – тіло Анатолія Жука на подвір'ї власного будинку знайшов його батько, який прийшов допомогти синові прибрати сліди загоряння в одній з кімнат, що сталося в цей день. Зайшовши у двір, побачив сина без ознак життя і одразу зателефонував до поліції. Вчора о 19-й годині до чергової частини надійшло повідомлення від 58-річного батька загиблого про те, що він прийшов до нього в гості і виявив його мертвим на подвір'ї. На місце було направлено слідчо-оперативну групу. Дійсно, було виявлено загиблого з вогнепальними пораненнями. Поряд з ним знаходився пістолет. Зранку 3 серпня в обласній прокуратурі на спільному брифінгу прокурор міста Сум Валерій Могильний і начальник сумського відділу поліції Павло Карабута. Говорять, Анатолій Жук загинув внаслідок умисного вбивства 2 серпня о 18-й годині. Одразу відкинули версії щодо самогубства чи інсценування його смерті. Смерть настала внаслідок вогнепального поранення. Два постріли, один в спину в область серця, інше в голову, в ліву скроню, від чого він і загинув. На даний час зареєстроване кримінальне провадження за фактом навмисного вбивства за статтею 115 частиною 1. Працює слідчо-оперативна група, працівники Сумського відділу поліції, Головного управління національної поліції. Процесуальна керівниця здійснюється Сумською місцевою прокуратурою. Хід слідства перебуває на контролі керівництва прокуратури області. Розглядається ряд версій, як можливість скоєння вбивства на побутовому ґрунті, так і внаслідок його активної суспільно-політичної діяльності. Інформації обмаль. Правоохоронці посилаються на таємницю слідства. Проте, говорять, розкриття цього злочину з огляду на резонансність події для них повинно стати принциповою справою. На розкриття даного виду злочину задіяно весь особовий склад Сумського відділу поліції. Як вже зазначив прокурор, не тільки Сумського відділу поліції, а і кримінальної поліції, і самих найкращих спеціалістів Головного управління національної поліції. Робота триває. Я впевнений, що злочин буде розкрито. Правоохоронці звертаються до всіх, хто володіє будь-якою інформацією по справі вбивства Анатолія Жука, яка може допомогти слідству, звертатися до органів поліції та прокуратури міста. Микола Сурженко, Максим Ткачов, АТВ. 2 серпня ввечері на подвір'ї власного будинку застрелили Анатолія Жука. Він був головою громадської організації, депутатом Сумської міської ради 6-го скликання та екс-директором департаменту містобудування та земельних відносин Сумської міської ради. Та для колективу телеканалу АТВ Анатолій Жук був другом, колегою, телевізійний проєкт якого, маєш знати, вже рік не давав спокою посадовцям і владі. Він був сумчанином, який із гордістю та любов'ю говорив про місто, у якому народився, і прагнув змінити його на краще. Сумчани, земляки, я гордий з того, що можу так до вас звертатись. Я сумчанин, і я цим пишаюсь. Суми для мене не просто місто, де я народився, виріс і де живе моя родина. Ця земля пам'ятає дух 7 поколінь моїх предків. І це вона дає мені життєву силу, наснагу будувати моє майбутнє. Сили, наснаги йому вистачало. Людина слова, людина справи. Так про Анатолія говорять друзі та знайомі. Ми знали його як добру, щедру, віддану людину, для якої життя за принципами справедливості понад усе. Тут, перед святими образами, ніхто не може кривити душею. І я, як людина віруюча, прагну жити по Божих законах і по совісті. Він працював на посаді керівника департаменту містобудування та земельних відносин, очолював найчисельнішу фракцію Сумській міській раді, завжди стояв на захисті інтересів сумчан. Я готовий вам допомагати. Все те, що требує незначительного на даний момент матеріального ресурсу, а требує, прежде всего, моєго внимання, раз, допомоги моєї команди, два, кваліфіцированого юридичного супроводження, три,
Ну и непосредственно моих рук и моего времени. 4,5. Вот это я в любой момент дня и ночи был доступен у себя на округе, а тепер доступен всім сумчанам. Анатолій Жук мав феноменальну пам'ять і постійно займався самоосвітою. Він досконало вивчав закони і ретельно готував кожен випуск програми в рамках телевізійного проєкту «Маєш знати». Його гострі журналістські розслідування розкривали скандальні схеми і підтасовки фактів. Про збагачення посадовців Сумської міської ради та наближених до них підприємців. Наступний випуск проєкту «Маєш знати». 20 випусків авторської програми, 20 тем цікавих глядачу. Нещодавно виповнився рік проєкту Анатолія, якого ми вважаємо своїм професійним колегою. Моя стратегія і тактика сводяться к тому, щоб бути полезним все-таки тим, хто вокруг нас. Бути полезним і бути нужним. Люблячий чоловік, турботливий батько, сумчанин, слова якого від 2015 року тепер можна розцінювати як заповідь нащадкам. Я знаю, що в цьому місті жить моїй дочки. Може бути, все-таки в цьому місті родяться внуки. І я впевнений, що створимо такий міст Суми, такий він буде в перспективі, в який будуть переїжджати з інших обласних центрів. Ну, по крайній мірі, для цього ми повинні працювати і до цього ми повинні стремитися. Відновити роботу місцевого поштового відділення вимагають сумчани, що мешкають у районі Баси. Пошту закрили тиждень тому, без попередження на невідомий термін. І з поясненням, мовляв, допоки не знайдуть новий персонал. Люди впевнені, така тимчасовість може затягнутися назавжди. І хвилюються, де тепер отримувати пенсії та платити за комунальні послуги. Ось це відділення Укрпошти, що на вулиці Харківській, не працює вже багато років, говорять сумчани. Колись його роботу призупинили тимчасово, та двері зачинені і до сьогодні. Минулого тижня закрили і відділення 18, що на Басах. До речі, єдине у цьому районі, де проживає понад 7 тисяч населення. Тепер найближче відділення пошти на Хіммістечку. Проте до нього дістатись не так просто, скаржаться люди. Транспорт у нас теж майже не ходить. Чому ми повинні туди йти, якщо у нас от тут, рядом, під боком? Людей багато, пожилих і больних. От де заплатити? Ладно, принесуть пенсію. А де заплатити комунальні? Так що нам дуже потрібна вона нам тут. Дівчата було, приходили і два рази на день приносили, і додому приносили пенсії людям. Ну, а тепер... За словами представників Укрпошти, відділення закрили, бо не вистачає персоналу. Колишні працівники звільнилися, а щоб знайти та навчити нових, потрібен час. Як тільки ми підберемо туди персонал, ми його одразу відкриваємо, іменно це відділення. Люди ж непокояться. Знайти нових працівників буде складно. Адже листоноші, які працювали на пошті, звільнилися через низьку заробітну плату і погані умови роботи. Ремонт у приміщенні не робили роками. Сходи відремонтували лише наполовину, встановили знак «Кнопка для виклику працівників пошти». Та самої кнопки чомусь немає. Ні туалету, і воду носили дівчатки в бетончиках або в бутилках. Внутрі потолок просів, нас ставить якусь підпираючу колону. Далі крильцо нікуди не годиться, із окон дує. Поштовики обіцяють, обслуговувати мешканців району Баси відтепер будуть у відділенні номер 7, що на вулиці Богуна. Та обіцяють доставляти пенсії та інші відправлення людям додому. Листоноша з автомобільним підвезенням буде здійснювати доставку пенсій, кореспонденції, газет, поштових відправлень адресатам додому. Щоденно 5 разів на тиждень. Ще раз наголошую, тимчасово. Проте люди обіцянкам не вірять. Тимчасово не може бути взагалі. Це приведе до того, що люди залишаться без пенсії, без посилок, без газети. Взагалі люди будуть відрізані, можна сказати, від світу. Я зверталася до директора поштампу Самороха Ігоря Євгеновича, який сказав, що пошта закриється. Шукайте самі почтальйонів, тоді, можливо, відкриються.
Мешканці Басів пішли з проблемою до сумського міського голови і до депутата Сумської обласної ради Катерини Приходько. Вона і запросила на збори керівництво «Укрпошти», аби на місці обговорити, як вирішити питання, що турбує людей. Якщо не буде вирішене питання, то ми вийдемо на міністерство. Я взяла всі дані і будемо робити, поки не робимо те, щоб було вам добре. Я бачу, ви люди похилого віку, кожен хоче прийти, якусь газетку купити, хоче щось відіслати, заплатити кошти. І це повинно бути для громади. Катерина Приходько говорить, вивчала це питання, адже це не перше закрите відділення у Сумах. Сьогодні розвивається нова пошта. І задаю питання, чому так? От нова пошта орендує приміщення, приміщення такі, Суми, Плоти. А наша Укрпошта сьогодні знищується. Я звернуся сьогодні до Лисенка Олександра Миколаївича. Може, знайдуть десь приміщення краще. А може, дійсно, силами тут відремонтується це приміщення і буде. А те, що вони говорять, немає сьогодні листоноші, та листоноші будуть працювати, якщо їм платити заробітну плату. Буде заробітна плата, будуть люди. Мешканці Басів говорять, боротимуться за відновлення роботи свого поштового відділення. Депутат обласної ради Катерина Приходько, в свою чергу, обіцяє робити все можливе, аби за місяць роботу поштового відділення на Басах відновили. Тоня Бурзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Взірець для всієї України. Сумський обласний центр служби крові відвідало керівництво державної установи «Центр громадського здоров'я МОЗ України». У ході оглядин поважні гості зазначили, Суми – яскравий приклад, як саме має працювати система державно-приватного партнерства. Посадовці Міністерства охорони здоров'я впевнені, сумський досвід роботи центру крові має бути поширений на інші області держави. Успішна реформа медицини в окремо взятому закладі. Сумський центр служби крові відповідає світовим та європейським стандартам і вважається столицею донорського руху не лише України, а й світу. 190 донацій на 1000 населення – показник, що значно перевищує подібну статистику Сполучених Штатів Америки та країн Європи. Свого часу депутатський корпус на чолі з Володимиром Токарем прийняв доленосне рішення для Сумщини, залучивши до реформування донорського центру вітчизняного інвестора, який вклав у розвиток СУЦСК понад 3 мільйони доларів США. Наш центр крові є прикладом і для України, і навіть для європейських наших партнерів. Знаю, що навіть колеги з Білорусі приїжджали прийняти в нас цей гарний досвід такої співпраці між владою, бізнесом і громадськістю. Тому що я вважаю, що той трикутник, який налагоджений сьогодні в дієвій співпраці між цими гілками, всіми, він дає колосальний результат. Безкоштовне обстеження на найновітнішій апаратурі – те, з чого розпочинається шлях донора. Високопосадовцям з Міністерства охорони здоров'я проводять екскурсію закладом. У залі донації гості спілкуються із сумчанами, що прийшли здати кров, цікавляться комфортом та підбадьорюють. Найголовніше, я вважаю, що в кріслі донора, який вже здає кров, це посмішка широка, тому що з позитивною емоцією набагато більше хороших позитивних емоцій передасться тому пацієнту, який потребує такої допомоги. Ірина Славінська, яка сама є донором, пізніше зізналася, в таких умовах і самі кортіло здати кров, але брак часу і напружений графік візиту до Сум не дали цього зробити. Загалом у Сумському центрі служби крові зареєстровані понад 45 тисяч донорів. 90% з них здають компоненти крові регулярно. Необхідність компонентів крові і препаратів крові переоцінити неможливо, через те, що це лікувальні засоби, які мають життєве значення для людей. Тут створені всі необхідні умови для того, щоб отримати компоненти крові. Очільник державної установи «Центр громадського здоров'я МОЗ» розповідає, зараз готують нову державну стратегію розвитку системи служби крові. Одним із її важливих напрямків є посилення безпечності крові, донора і реципієнта і розвиток державно-приватного партнерства. Ситуація з центром в Сумах є яскравим прикладом того, як державно-приватне партнерство повинно працювати. Я сподіваюся, що цей досвід, який в Сумах є, можна буде поширити на всю Україну. Найголовніше – це найвищі стандарти якості і безпеки для потенційних отримувачів крові. І це гарантія того, що люди можуть довіряти цій системі. Друге – це, безперечно, умови, в яких відбувається забір крові і зберігання продуктів. Ну і третє – це, власне кажучи, колектив, який тут працює, тому що найголовніше все це створюють люди. І люди, якби, зібрались дійсно дуже хороші. Статистика свідчить, кожен четвертий житель планети за своє життя потребує переливання крові та її компонентів.
Тож донорство без перебільшень є справжнім подвигом. Цього ж дня у стінах обласної ради відбувся круглий стіл за участі посадовців, експертів, волонтерів та лікарів. Головне питання на ньому – як ефективно застосувати успішний досвід Сумської служби крові у межах всієї України. Також сумчани сподіваються, незабаром будуть прийняті законопроекти щодо збільшення преференцій та пільг для благодійних донорів. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. В історичній частині Сум наводять лад. Розпочали із благоустрою території біля Свято-Воскресенського кафедрального собору. До фінансування і виконання робіт долучилися віряни, сумська міська влада та меценати. Свято-Воскресенський кафедральний собор – пам'ятка архітектури, перша кам'яна споруда у Сумах. Побудований ще у 1702 році. Тривалий час використовувався як усипальниця козацького роду полковників Кондратьєвих. Саме звідси бере свій початок історія міста над Пслом. Це не просто духовний центр, а це ще історико-архітектурна, скажімо, домінанта міста Суми. От, це та пам'ятка, яка придає нашому місту неповторний шарм. Бо у кожного міста є, так би мовити, свої якісь родзинки. І тому, звичайно, це треба берегти і дуже обережно ставитися до, скажімо так, спадщини в цілому. І влада має допомагати церкві і громадськості. Віряни та духовенство звернулися до небайдужих сумчан і міської влади з пропозицією спільно попрацювати над благоустроєм території довкола храму. Замовником робіт виступили сумська мерія та департамент інфраструктури. Наша влада усвідомила, що найперше при всій своїй зайнятості, при тому, що треба робити багато доріг і будинків, і ліфтів, знайшли свій час, якісь кошти знаходимо для того, щоб почати благоустрій із храму, якого почалося місто Суми. Вкладаємо кошти всі разом. І підприємства, місто, ну і церква також свої благодійні внески також вкладає в цей проект. З міського бюджету виділені кошти на облаштування тротуару навколо собору – це близько 200 тисяч. Впевнений, що роботи будуть виконані в срок, якісно, і всі ми разом, всі суми, буквально за декілька тижнів будемо мати радість і змогу полюбуватися ще кращим нашим центральним собором. Володимир Войтенко переконує, якість виконаних робіт контролюватиме особисто і розповідає про деталі благоустрою навколо Свято-Воскресенського храму. От буде використано два види, два кольори цегли керамічної. Це буде у нас жовтого і бордового кольору плитка, яка, ви бачите, вона також використовує такого подібного типу біля пам'ятника Харитоненка. Тим більше ми зараз замінимо цю просту звичайну плитку і наведемо лад якраз біля козацького креста. Перший заступник сумського міського голови не виключає, що в майбутньому, за побажанням мешканців Сум, територія навколо собору може бути огороджена невеликим парканом та додано інших елементів благоустрою. Микола Сурженко, Сергій Матенко, АТВ. Медовий живопис. Два десятки незвичайних художніх полотен презентували сумчанам. У виставковій залі обласної спілки художників України відкрилася експозиція Миколи Ярового під назвою «Коло». Враження від вернісажу митця у матеріалі нашої знімальної групи. У виставковій залі атмосфера літа, сонця, тепла та медових пахощів. Художник-графік і за сумісництвом досвідчений пасічник Микола Яровий презентує ювілейну виставку, яку організував на честь свого 60-річчя. В експозиції 20 робіт, створених за останні 4 роки. На кожному полотні – бджолярський світ. Тут немає хаотичності, тут немає якогось безпорядку. І це свідчить про те, що художник глибоко вивчає природу даних насекомих, да, пчел, і наскільки чоловік глибинно розуміє і відображає, і переносить це на полотно, це, звісно, викликає восхищення. Безусловно, у Миколая Ярового фішка – це тема пчеловодства. І коли ви побачите картину пчели, то ви без труда узнаєте почерк, узнаєте руку мастера. Це гордість Сумського району, тому що він у нас один. Це перлина туризму. Оскільки він не тільки художник, він пасічник. Хочеться подякувати йому за те, що він дарує людям таку теплоту, дарує можливість спостерігати такий живопис, оскільки не кожен може малювати такі картини так явно, так зразково, так красиво і яскраво. Микола Яровий – уродженець Луганщини, випускник Луганського художнього училища та Харківського художньо-промислового інституту.
Працював в Сумському художньому фонді, член Національної спілки художників України. Твори майстра зберігаються в музеях Сум, Харкова, Івано-Франківська та приватних колекціях в Італії, Польщі, Японії, Франції, Китаї та Німеччині. Тему бджільництва художник обрав не випадково. 20 років тому, згадує, саме ці божі створіння допомогли йому здолати хворобу. З того часу природа та пасіка стали основною темою художника в житті та творчості. Зазвичай я робив більш абстрактні роботи в прошлі роки. Ну, а в цьому році я вирішив, в зв'язку з тим, що тема бджіл, вона дуже така актуальна. От, я вирішив, що потрібно трошки розбавити абстракцію конкретними роботами натуральної бджоли. Вони такі ж живі, і в них є свій характер, і настрій у кожної. З дитинства майстер привчав до прекрасного і своїх двох синів. Ілля Яровий наслідує приклад батька. Дійсно переймаю, але він працює дуже довго, дуже багато шукає, там переписує, поки доб'ється того результату, який він хотів. І навіть коли начебто робота така локальна більш, але коли ти на неї подивишся, то там дуже багато шарів. Ці картини мають таку історію. Експозицію Миколи Ярового сумчани можуть оглянути до 20 серпня у Сумському виставковому залі Національної спілки художників України. Марина Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі дивіться прогноз погоди. На все добре, до зустрічі.